Я 15-ричная! Сапаты! Я бог снимаю. Просто повезло. Тільки що виключили світло. Добрий день. Якщо ви задаєтесь питанням, що я опять тут роблю, що взагалі відбувається, що сталося? Завтра у мене день народження. Серйозно, що вам ще можу сказати? Типа святкувати. Можливо, це буде цікаво. Можливо, буде весело. А ще сьогодні сходив на мухті. Двадцять секунд, у нас немає світла, немає нічого інтересного, типа вообще нічого не ловить, немає. Дай Бог, щоб цей год був хорошим. 4, 3, 2, 1. Я 15-річна! Короче, оказывается, непогано, у меня день народження, включили світло. Мені вже подарили подарунок. Тільки що подзвонила моя подружка. Вона мене послала, сказала, не ори, пожалуйста. З днем рождения. Максимум зараз чи потом? Ні, зараз і потом тепер. Так, Ля-Руш, скрібок і ролер. Що ще для життя треба? Масочка з персиком. Чи що не полоски, кстати, я їх дуже сильно люблю. Бобочка. І от така от масочка. Добрий ранок. На дворі то сніг. Добрий ранок. Ручі! Короче, я вже нафарбувалася. Мені на 12:40. Я не знаю, чи мені зараз вже одягати, чи ні. Хоча у мене ще й ціла година, я ж, кстати, намалювала губки. Минулий раз на Новий рік в мене вийшла дуже гарна укладка. Я її завивала, брала утюжок, завивала спочатку волоси, типу їх нагрівала, закручувала і потім уже завивала на пояс. До речі, з поясом спати геть неудобно, але мені лічно. Чисто, ребята, я пудель. Это цвета. Кто я? А я Намирей. А кто ты? А я Намирей. Боже, шо, мне не подобается. Таблетки від головного болю. Вот так вот я піду. Порішила піджачок одіти. Сюди, потому что так, начебто, геть скучно, а так, значит, что-то поинтереснее, так сказать. Чёлку, я не знаю, уже буду або с такой, або вот с такой дебильной, как завжди, в принципе. Чё не поменяется, ну, стабильность – признак успеху. Там пакеты все, я говорю, так, иди сюда, сиди так. Боже! Чё, ужас? Я не оторву. Ты попала. Ну, вибач. Посмотри, как у меня попало.